Галина вранці приїхала в Славути з села на продовольчий ринок. Жінка говорить, про карантинні обмеження чула та не знала, що вони стосуватимуться приміського автотранспорту. Як будете добиратися додому? Не знаю. Не знаю. А скільки це кілометрів від Славути? 10. Старший диспетчер автостанції Антоніна Лабунець розповідає, сьогодні не продали жодного квитка, бо пасажирів зі Славути не перевозять. Чим назад? Не знаю, місто в нас повністю закрите. Мають право тільки робити висадку на автостанцію і пасажирів практично не брати. Славочанка, мама двох дітей Олеся Броніч розказує, старша дочка-студентка давно не приїздила додому з Одеси і ще принаймні 2 тижні приїхати не зможе, бо виїхати зі Славути потім не буде чим. Та жінка більше хвилюється з приводу закриття дошкільних освітніх закладів. Її меншому сину 3 роки і він тільки почав відвідувати дитячий садок. Весною вже ми проходили такий момент і батьки молоді, які мали можливість, вже вибрали всі відпустки. Особисто я просила дідусю, брав відпустку, 2 неділі ми вихід знайшли, що буде далі, знову постанемо перед питанням. Зачинили сьогодні школи, навчання продовжується дистанційно, розповідає директорка НВК «Успіх» Інна Зайонц. Славута, звичайно, в авангарді завжди була з інформаційними технологіями. В лютому місяці було створено блок дистанційного навчання. У нашому закладі, до якого підв'язані всі Google-класи, за яким працюють вчителі. Початкова школа працює здебільшого в Zoom-і і іншими джерелами. Це Google-клас насамперед, це Zoom, це Drops, це Skype, ну і інші. Багато хто працює з блогів, багато хто працює з власних сайтів. Тому проблеми в дистанційному навчанні директорка не вбачає та додає, під час карантину навесні майже всі 889 учнів були охоплені дистанційним навчанням. В нашій школі був один учень, який не мав можливості перебувати вдома, був в селі в бабусі і не мав інтернету. І тому з ним був налагоджений телефонний зв'язок, звичайно, це проблема. Але тільки карантин був знятий, з цим учнем було проведено індивідуальні заняття. Славутський міський голова Василь Сидор збільшення кількості випадків коронавірусу пов'язує з поверненням містян із відпусток та роботою 4 відділень центральної районної лікарні, де приймають на лікування хворих на COVID-19. З його слів, усі рекомендації щодо обмежень червоній зоні в Славуті виконують. Призупинили навчання в школах, позашкільних закладах, дошкільних закладах. Призупинено перевезення, внутрішнє перевезення транспортним засобом і заборонена робота, призупинена робота в кафе, ресторані. Комунальні підприємства всі максимально працюють по дезінфекціях. Виконуючи обов'язки головного лікаря центральної районної лікарні Світлана Кузьмінчук розповідає, зараз в медзакладі на стаціонарному лікуванні 60 пацієнтів з лабораторно підтвердженим діагнозом COVID-19, 17 з підозрою. 5 знаходяться в реанімаційному відділенні, 2 з них на штучній вентиляції легень, тобто в дуже важкому стані. Виконуючи обов'язки головного лікаря каже, засобів захисту вистачає, ліки замовляють щодня, медики працюють в посиленому режимі. Із працівників на ковід захворів 1 лікар. Доплати всі в повному об'ємі, все люди отримують, плюс 300%, ті, які безпосередньо працюють з цими пацієнтами. Це не весь персонал. Світлана Поробок, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина.